Ракошина перетворилась на Венецію. Окремими вулицями села можна пересуватися тільки на байдарках чи у гумових чоботах. Місцева річка Яруга зазвичай настільки мілководна, що радше нагадує потічок. Зараз вода підійнялася як мінімум на 2,5 метри. Не передбачивши напередодні масштабів виходу місцевої річки Яруга із берегів, наша знімальна група вирушила на зйомку, як зазвичай, без спецодягу та авто підвищеної прохідності. Тож, аби дістатися до деяких домогосподарств, довелося лазити по парканах, адже тут ні проїхати, ні пройти. Через підняття рівня води і навчання у школі довелось призупинити. Хоч річка і затопила сільські вулиці, але серйозної шкоди не завдала. На сьогоднішній день вже впала, а так вчора була, залила ціле місто. Вийшли на дорогу? Так, вийшла була на дорогу. Чуть-чуть вийшла на дорогу, а сьогодні вже досить різко впала за ніч. Влітку у нас, ось минулий рік можна взяти наприклад, була величезна посуха і потічок практично висихає. А от коли з'являється вода, так як, наприклад, тепер ця повінь, у нас ріка виливає і, бачите, набирає таких обертів, що не можна навіть машина проїхати. Кілька підвальних приміщень, вода зайшла, але її рівень був невеликий, кілька сантиметрів. В першу чергу, коли приходить у нас вода, проблематично, звичайно, із підвальними приміщеннями. Тому що, ви знаєте, ми, селяни, там тримаємо і картоплю, і городину, яку вирощуємо у селі. І, звичайно, що у зимовий період нас дуже тривожить котли опалювальний. Опалювальний же сезон тривається і переживаємо, щоб не підтоплювало котли. За словами місцевого депутата, загалом у селах, що підпорядковуються Ракошинській сільській раді, частково підтопило близько 42 господарств. У нас станом фактично на вчора було підтоплено десь порядка 42 господарств, але можу зауважити, що підтоплені взагалі-то самі двори, подвір'я, ну десь місцями були підтоплені ще підвальні приміщення, але не було таких аж якихось великих пошкоджень. Це ж рівень води у річці Яруга вже впав, тож поки місцеві жителі можуть зітхнути із полегшенням. Але чи надовго? Питання часу, зважаючи на часті і різкі зміни погоди.